Добрий день, Валентина Михайлівна. Юля. Прошу. Валентина Михайлівна – хмельничанка і пенсіонерка. І з радістю погодилася нам розказати про свій сімейний бюджет. Жінка життєрадісна і привітна, живе із кицькою Діаною. Діти далеко. Має 46 років стажу і єдину роботу. Кар'єру починала ще в 16 років з рядової працівниці на підприємстві у сфері зв'язку. За цей час дослужилася до керівної посади. Має гарну пенсію, як на українські реалії, тому немає субсидій чи інших комунальних пільг. Я хочу сказати, що в мене пенсія велика, мені буде, так що гріх сказати, 8068. Пенсія – єдине джерело прибутків пенсіонерки, 20% видатків від надходжень – це комуналка. Звісно, усе залежить від вартості опалення. За листопад я заплатила 1471 гривня 55 копійок. Це в межах того, що я можу. Далі понад 50% витрачає на їжу. Валентина Михайлівна зізнається, що ласунка. От я собі ні в чому не відказую. Я хочу мандарини, хочу апельсини, я хочу все, що я хочу, собі покупаю. І ще я дуже люблю сладке. Ще близько 1000 гривень жінка витрачає, на щастя, не на ліки, а на вітаміни. Це десь 13% від пенсії. От я ліки, у мене от тільки, бачите, ціла коробка, я ними не пользуюсь, я в основному вітаміни. Валентина Михайлівна зізнається, на одяг грошей не витрачає. Це їй вже не цікаво. Якщо порахувати, то з 8000 пенсії залишається ще від 1 до 1500 гривень, як який місяць. Тому може навіть трошки заощаджувати. Про відпочинок нині не думає, бо в свій час об'їздила майже увесь Радянський Союз. Себе вважає щасливою і навіть трохи соромиться своєї високої пенсії. Каже, серед її друзів, колег, знайомих вона така одна, заможна. Ну, мені дуже обідно, коли... Зараз я не ходжу, це ж з цієї палки, а раніше я все время ходила. Я йду через цю мусорку, і там такі люди, видно, що інтелігенція, і ковряються там, і ще так, і все можна. Я извиняюсь. Я говорю, ну чого ви тут, каже, жіночка, ви знаєте, я пропрацювала, наприклад, вчителькою там стільки-то років, мені дали пенсію там 2400, як на неї прожити? І тоді тобі якось незручно, думаєш, боже, люди так живуть, а ти ще що-то. Ну я не обіжаюсь ніколи, мені все хорошо. Я желаю, щоб в нашій державі щось змінилося. Звісно, я вже, може, не доживу, то хай другі хоч поживуть. Бо ж люди дійсно, ну, страдають, таки страдають.